Коли завершиться реконструкція міського краєзнавчого музею та скверу імені Бабаєва, про це йшлося сьогодні на спільному виїзному засіданні двох депутатських комісій з питань бюджету та з питань будівництва. Депутати виїхали безпосередньо на об'єкти, обстежили їх та визначились із подальшими будівельними роботами. Олександра Демиденко розкаже детально. Віце-мер з будівництва розпочав показ об'єкту з демонстрації мозаїки, що падає з фасадів на голови кременчужан. Ну так от як-то робили, потім все бросили, не удосужились навіть пленку зняти окон. МДСО 11 генеральний підрядчик був. Краєзнавчий музей ремонтують вже 8 років, а ситуація суттєво не змінюється. Нинішня влада судиться із підрядниками, що неякісно виконали роботи. Тільки чекати рішення судів вже немає часу. Роботи необхідно продовжувати, але вже з іншими виконавцями. Зробити третій етаж, частично розставити експонати там, закрити воді і опускатися вниз. Ну, перед всім цим потрібно зробити вентиляцію, яка на сьогоднішній день в розібраному стані вона є. Депутати хочуть змінити взаємовідносини із підрядниками та створити базу недобросовісних виконавців. Я пропоную розділити питання на дві частини. Перший питання – все-таки розібратися з тими, хто натворив брак. Якщо вони винуваті, пусть устранять або повернуть гроші. Головне, щоб в дальнейшому не допускати таких ошибок. Завести чорний список. Конкретно фамілія, отчество, хто виконував чорний список. Учасники виїзного засідання оглянули приміщення музею, дах, кімнати для експозиції, підвал. Висновки такі. Ми розуміємо, що є злоупотребління зі сторони підрядчика. Ми розуміємо, що є безконтрольність зі сторони заказчика. Є, я в цьому вірен, мабуть, нарушення і договірних обов'язків. Ми хочемо услышати, які заявлення подавались в прокуратуру, з якими требуваннями, як відреагувала прокуратура. Якщо ми побачимо, що заявлення були неправильні, недостатні, якщо ми побачимо, що прокуратура неправильно реагувала, не в законний спосіб, ми будемо требувати ще раз повторного обращення, розглядання і привлечення до відповідальності виновних. Будемо рекомендувати, звісно, міняти підрядчика, проводити конкурс і розбиратися зі старими підрядчиками і ужиматися в сроках по поводу цього будівництва, цього об'єкту. Хочеться ще додати, що дійсно налицо безалаберність підрядчика, але тут найголовніший питання – о том, что здание находится, ну, сейчас уже приведено в более-менее стабильное состояние, но самое важное, чтобы мы сделали все возможное для того, чтобы этот музей все-таки открыть. Потом уже будем разбираться со старыми долгами и нарушениями, те, которые здесь присутствуют со старым подрядчиком. Далі оглянули сквер імені Бабаєва. На цей рік тут заплановано облаштування пішохідних зон, встановлення стилізованих світильників та інших елементів декору. Гроші на це в бюджеті закладено. Робіт заплановано чимало, тендер на їх виконання буде оголошено вже невдовзі. Посадовці обіцяють змінити підхід до виконавців робіт, аби убезпечити громаду міста від таких ситуацій, як у музеї.